Всім привіт! Сьогодні в мене в гостях Христя. Привіт! Сьогодні в нас ще не 7 секунд. У нас є завдання і ми їх будемо виконувати. Поїхали! І перше завдання – це випити склянку води за 7 секунд. У нас порівно води. Ми зараз включаємо таймер. Я думаю, що видно, я пересуну ближче. І ми будемо дивитися в таймер. Поїхали. Юля, скоріше випила за мене. У мене ще чуть-чуть є. Блін, у мене живіт лопає, я так швидко. Блін. Друге завдання. Защитимося? Що я... Добре, друге завдання у нас... Це намалювати, або намалювати там... квіточку, сердечку, ще щось там намалювати без великого пальця за 7 секунд. А де? Ми зараз зв'яжемо, скотч, щоб все було почесно. Я ще ніколи не пробувала намалювати. Чесно. Юля, дай праву руку, хто мені Я вже це не пишу.
Блін. Юля нічого не написала. Я написала Гава і Гуд. Я написала Гуд. Я виграла. І тепер нас ми маємо виконувати. Ну, я не маю сказати питання, бо мені в мене виконували з ним. Ось так. Я, наприклад, не придумала. Я теж сам нічого не придумала. Добре, давайте за 7 секунд щось. Давай, Юля. Це що? Я ж таке не робила. Давай за 7 секунд доторкнися. Принести з кімнати пульт. Слух. Хто з кухні, а хто? Давай, ти. Ні, давай перше ти іди. Добре. А я отут посижу, буду нажимати, давай. Так. А де ж він стоїть? Я не знаю. В кухні стоїть десь, ну коротше. Десь піду, подивлюсь? Ні, буде так довго. Давай. Раз, два, три. 3 секунди. Все, молодець, рівно за 7 секунд. Так, тепер кажи мені, яке завдання. Завдання. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ссылка буде в описі на мій канал, теж підписуйтеся, так? На що буде дуже багато відео класних, юмористичних. І всім па-па!